Банки та нова пошта чим раз тим більше починають мучити з фінансовим моніторингом. У відео даю перелік критеріїв, по яким якраз фінансові організації розпізнають підозрілих клієнтів і надають додаткові запити стосовно походження коштів. Для того, власне, щоб уникати проблем з фінансовим моніторингом, бажано не натрапляти на ці критерії. Тому додивляйтесь до кінця і дізнайтесь про ці критерії та як від них уникнути. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Згідно офіційної статистики, банки та інші фінансові організації за перший квартал 2023 року по правилах фінансового моніторингу заблокували банківських транзакцій аж на 1,3 мільярда гривень, що є в принципі космічною сумою, і це всього за один квартал. Тобто фактично це були платежі між бізнесом та приватними особами, які не відбулися через те, що їх заблокували фінансові організації. В цілому їх блокують фінансові організації по критеріям блокування, які затверджені наказом Міністерства фінансів номер 465 від 28 грудня 2022 року. Ми зараз детально розберемося з тим, які там є критерії. Відповідно, якщо ви їх будете чітко розуміти і знати, ви зможете їх уникати і, відповідно, не мати блокування. Як не дивно, вже зараз банки та фінансові організації звертають увагу на поведінкові та психологічні фактори клієнта. Згідно критеріїв, по яких банк блокує, банк має звертати увагу, якщо клієнт себе відчуває некомфортно або якщо задає зайві питання чи відтягує можливість надання документів, то цей клієнт може вважатися підозрілим і, відповідно, через це можуть клієнта блокувати або, наприклад, навпаки, не дати можливість розблокувати, навіть якщо клієнт надає адекватні документи. В даному випадку як це може відбуватися? Наприклад, коли вас заблокували, ви отримали сповіщення в онлайн-додатку, після цього ви зразу йдете в службу підтримки і починаєте їм писати різні неадекватні речі і доводити їм, що вони не праві і вони не мають права вас блокувати, то в такому випадку, звичайно, що ви для банку будете підозрілим клієнтом і він вас може заблокувати і відмовитись в обслуговуванні вас як клієнта. Насправді найкраще, що ви можете зробити, коли ви отримали сповіщення від банку про те, що вас питають пояснити походження коштів, це, звичайно, що написати їм, що дякую, мені все зрозуміло, документи підготую протягом декількох днів чи протягом декількох тижнів, тому, будь ласка, надайте мені цей час, щоб я міг все підготувати, в мене все є, і, відповідно, це потрібно писати, навіть якщо у вас поки що ще майже нічого немає. Все одно за цей час ви зможете щось підготувати і, відповідно, надати потрібне пояснення, щоб розблокуватися. Якщо у вас є багато платежів на користь тих осіб, яких банк вже заблокував, то рано чи пізно банк вас як мінімум запитає, чому ви робите такі платежі, а можливо навіть теж заблокує. Як це може відбуватися? Представимо собі, що у вас приватбанк і вас просять заплатити люди на монобанк, пояснюють тим, що ви не можете їм заплатити на приватбанк, бо їх приват заблокував. Коли ви будете робити такі платежі з привату на монобанк на користь тих людей, які вже заблоковані в приваті, то приват це буде бачити, що ви робите платежі підозрілим контрагентам, які вже заблоковані. І таким чином ви теж автоматично стаєте підозрілим контрагентом, і банк вас може більше перевіряти і більше дивитися за вами стосовно походження ваших коштів, стосовно ваших витрат і відповідно запитатися, звідки ви взагалі берете гроші. До речі, я також спостерігаю наступну ситуацію. Якщо, наприклад, в якоїсь людини стається так, що її банк блокує, і в неї був додаток банку на телефоні, потім вона на своєму телефоні спробує, наприклад, зайти в той самий банк від імені родича чи друга, то, скоріш за все, цього родича чи друга банк теж заблокує, оскільки цей родич чи друг буде зразу одним телефоном пов'язаний з підозрілим клієнтом і отримає теж блокування. Тому на це звертайте увагу. Якщо у вас виникає така ситуація, коли ви часто знімаєте повністю всі гроші, які вам приходять на рахунок в готівку, або ви поповнюєте гроші готівкою і зразу робите переказ на електронні гроші чи криптовалюту, ви теж для банку підозрілий клієнт. Він вас однозначно проведе формальну процедуру фінансового моніторингу і може заблокувати по цих причинах. Також банк вас може заблокувати, якщо для вашого типу бізнесу не характерна робота з готівкою. Наприклад, якщо ви займаєтесь комп'ютерним програмуванням, надаєте послуги з дизайну чи робите якусь роботу в інтернеті, і у вас є податкові декларації, де зрозуміло, що ви декларуєте готівку, то для банку це буде підозріло, оскільки тип вашої роботи не характерний для того, щоб отримувати готівку. І в такому випадку банк може вважати, що ваші декларації фіктивні і не прийняти їх, якщо ви будете надавати їх для підтвердження походження коштів.
Якщо у вас бізнес, який має намір працювати з державним бюджетом, а особливо з Міністерством оборони, дуже ретельно перевірте, щоб у вас були всі документи стосовно походження товару. Банк це буде 100% питати. Перед тим, як працювати з державними коштами, я взагалі рекомендую повністю мати всі первинні документи, мати документи, які підтверджують розмитнення товару, мати сертифікати якості, бажано також пофотографувати, де ви зберігаєте товар, як ви його загружаєте, розгружаєте, як ви його передаєте отримувачу і повністю весь процес повністю документувати. І тоді ви зможете справді без проблем і без ризиків працювати з державним бюджетом, бо якщо вас банк запитає походження коштів, походження товару, ви зможете легко його пояснити. Крім того, досить важливо починати працювати зразу не з дорогими замовленнями. Спочатку приймати невеличкі замовлення, а потім поступово їх збільшувати. Бо якщо ви будете отримувати зразу замовлення від державного бюджету на суму понад 400 тисяч гривень, може бути взагалі таке, що банк вам ці гроші не зарахує. Також треба розуміти, якщо ви тільки-тільки відкрили бізнес або тільки-тільки відкрили банківський рахунок і цьому рахунку менше, ніж півроку, то для банку це високоризиковий рахунок і він ретельніше за ним слідкує. Рекомендовано отримувати одразу невеликі платежі на цей рахунок, а поступово збільшувати обороти по цьому рахунку. Якщо у вас є задача отримати більше коштів на рахунок, то в такому випадку краще скористатися можливістю відкрити декілька рахунків і поступово розбивати свої платежі на різні рахунки. І тільки після того, коли у вас буде рахунок з хорошою історією, коли буде видно великий оборот за тривалий період часу, наприклад, більше ніж півроку, то тоді вже збільшувати платежі, які ви отримуєте на цей банківський рахунок. Також, звичайно, що банк може перевіряти ваші виробничі потужності, а також перевіряти ваше складське приміщення, якщо ви продаєте багато товарів чи надаєте багато послуг. Наприклад, якщо ви отримали гроші за товар, і це досить велика сума платежу, наприклад, 500 тисяч гривень, то звичайно, що банк вас запитає, а де ви зберігали цей товар, чим ви взагалі займаєте. Також банк вас може запитатися, чи достатньо у вас найманих працівників для того, щоб займатися цим видом діяльності. Якщо у вас працівників недостатньо, у вас нема складів, то це для банку підозріло, і він вас може просто-напросто заблокувати. До речі, правила можуть діяти і навпаки. Якщо у вас чомусь багато працівників, але взагалі немає грошового обороту, цей бізнес теж для банку може здатися фіктивним, банк теж може заблокувати вас як підприємця або навіть просто як фізичну особу. Якщо у вас тривалий час бізнес має збитки, він фінансується тільки через кредитні кошти, поворотну фінансову допомогу, то в такому випадку бізнес для банку теж здається підозрілим. За рік-півтора такої роботи банк вас, скоріш за все, заблокує. До речі, банки також мають можливість і моніторити ваші ціни і ті платежі, які ви отримуєте. Наприклад, ви отримали якийсь платіж, який банку здався підозрілим. Він вас запитався договір по цьому платежу, а в договорі явно вища ціна, ніж на ринку. В такому випадку для банку це підозріла транзакція, і він може її навіть не пропустити і не дозволити вам зарахування коштів. Банки та фінансові організації, звичайно, що звертають увагу на вашу адресу реєстрації. Досить велика хвиля зараз була проблем із особами, які мали прописку на тимчасово окупованій території. Справа в тому, якщо прописка там, і ви не змінили її і не додали довідку про тимчасово переміщену особу, то в такому випадку банк вам міг відмовити в обслуговуванні. Відповідно, потрібно було міняти прописку або давати довідку тимчасово переміщеної особи. Також, у випадку, якщо у вас адреса на тимчасово окупованих територіях, може бути проблема із міжнародними платежами. Зазвичай міжнародні банки не дозволяють проводити платежі на ті адреси, які знаходяться під санкціями чи є тимчасово окупованими. Тому це теж потрібно міняти адресу для того, щоб такі платежі проходили. Крім того, банки також звертають увагу, чи ваша адреса не є фіктивною. Наприклад, якщо ви вказали якусь фейкову адресу, яка не існує, це для банку критерій ризику. Якщо ви вказуєте адресу масової реєстрації чи адресу реєстрації готелю, це теж для банку критерій ризику. В цілому треба розуміти, що фінансовий моніторинг – це зараз навіть більш страшніше, ніж перевірка контролюючими органами, тому що він може відбутися фактично будь-коли за будь-який платіж. Коли ви якусь будуєте бізнес свою активність, то в першу чергу треба подумати, чи не буде вона виглядати фіктивною для банку. І після того вже якраз починати працювати. Тому що якщо вас банк заблокує, звичайно, ви можете подати пояснення і, можливо, розблокуватися, але треба мати вже зразу готові документи і готову налагоджену структуру, щоб ці документи були. Більше того, якщо ви не зможете розблокуватися, то в такому випадку банк вам може перевести гроші на інший банк, але повернутися назад в той банк, який вас заблокував, фактично юридичного інструменту зараз не існує, і в мене вже навіть є клієнти, які роками заблоковані і нічого з цим зробити, на жаль, поки не можуть. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам зразу нажимати на наступне відео, в якому я розповів про те, яке правильно писати призначення платежу, щоб у вас не було проблем з банками та з податковою. Обов'язково його переглядайте, побачимось в наступному ролику.